Через цікавість, необачність чи поспіх на Рівненщині за 2021 рік на залізничних коліях було травмовано 9 людей. Нещодавно до цієї цифри додався ще один випадок. У Дубно 17-річний хлопець вчинив самогубство. Навіть інформаційний розголос та профілактичні заходи статистику кількості смертей на коліях не зменшують. Залізничники стверджують, причина цього – недотримання елементарних правил на території залізничного вокзалу та поряд з коліями. Громадяни порушують правила знаходження на коліях, переходять колії в невстановлених місцях, пролазять під вагонами, перебігають перед поїздами, піднімаються на дахи вагонів, локомотивів, на електрифікованих коліях, які перебувають під напругою. А напруга в контактній мережі на електрифікованих коліях становить 27,5 тисяч вольт. Це смертельно небезпечно. Попри небезпеку, інтерес та відчуття своєї суперсили беруть верх. Так восени на Рівненщині двоє товаришів вирішили піднятися на дах вантажного потягу. 12-річний хлопчик через небезпечну розвагу отримав 90% опіків тіла. За його життя медики борються ще й досі. І такі випадки не поодинокі. Якщо порівнювати з 2020 роком, кількість випадків у нас зменшилася. І в 2020 році було 4 випадки, коли підлітки, але на території Волинської області, яка теж входить в нашу дирекцію, були уражені електричним струмом внаслідок того, що піднімалися на дах вагонів під контактною мережею. Одні ганяються за небезпечними знімками, інші хочуть скоротити відстань і тим самим вкорочують собі віку. Колії бувають зайняті рухомим складом, і люди, не розуміючи цього, йдуть під ним. І в любу хвилину він може поїхати і призвести до негативних наслідків. А наслідків таких, як зазвичай, тягнуть за собою смертельні. Працівники, бачачи такі випадки, завжди повідомляють, завжди кажуть, що треба обійти, хоча це нас також рідко робиться нашими пасажирами. Залізничник із досвідом каже, що часто люди не розуміють значення вказівника «службовий прохід», тобто пасажирам тут йти заборонено. Однак, ігноруючи застереження, люди впевнено крокують коліями. От зараз дивіться, яка погода. Локомотив проїхав, його практично не чути. А в нас що? Одівають шапочки, одівають навушнички. І старші жінки, що? У них слух знижений. Тому відчути, що він їде, не завжди можна. Не варто порівнювати потяг із автомобілем, адже гальмівний шлях електрички становить щонайменше 0,5 кілометра. Вантажний потяг взагалі непридатний до негайного гальмування. Тому залізничники вкотре просять бути уважними. Залізниця – це зона підвищеної небезпеки, і це не місце для розваг, і це не місце для того, щоб якісь робити екстремальні фото, якісь екстремальні відео, ризикуючи власним життям, тому що насправді це зона підвищеної небезпеки, і при порушенні правил знаходження на залізничних коліях небезпека травмування досить висока. Особливу увагу залізничники просять звернути на те, де діти проводять дозвілля, адже жага екстриму може мати фатальні наслідки. Дар'я Солодовник, Богдан Корб'як, телеканал ITV.